Доброго здоров'я! Радий бачити вас у цьому відео. Сьогодні ми поговоримо про те, як спалюється жир та скільки жиру реально спалити в день. Тому що ми знаємо дуже багато людей, які ходять і своїми губками кажуть: «Я спалив 5 кілограм, я спалив 7 кілограм за день, за день». А нас то злить, ми ж то люди такі, знаєте, заздрісні, як кажуть, жаба заселилася у нас. Чи справді це вони говорять правду, чи це така реальність? І в чому взагалі може бути їхня перевага? Дивіться, скажу так, прозоро будемо дивитись на ситуацію, їхньої переваги тут немає. На жаль, це натрій-кальовий насос, який працює проти них. Лімфатична система максимально розхитана. Лімфатична система, щоб ви розуміли, це та, що виводить шлаки з їхнього організму. Ось, і вона деколи має занадто велику кількість саме водянистості, об'ємності. Як правило, це коли є проблеми, наприклад, з гормонами стресу наднирниковими, або також проблеми з печінкою. Ну, там вже більш відчутно це в животі саме. Набряки отримують ті, хто має велику кількість стресу на фоні кортизолу, наприклад, адреналіну, норадреналіну, якраз гормонів наднирників, одних з гормонів наднирників. Ті люди, вони можуть тільки лише гордитись тим, що вони справді потрапили в це коло, і щоб їм з цього вийти, потрібно постійно тепер балансувати калій і зменшувати натрій. Тобто, в такому балансі вони тепер будуть жити. Тобто, це вже з їх життям буде, так? Але, чи це ось реально вони спалювали жир? Скажу так, якщо вони навіть були на дефіциті калорій, якщо вони споживали виключно якісь калієві продукти, особливо це велика кількість рослинних продуктів, має великий міст калію, особливо зеленолистових. Люди отримують справді зниження, тому що натрій-кальовий насос, коли натрію багато, абсорбація води проходить. Коли глікоген, він теж затримує воду. Наприклад, пів кілограма глікогену може затримати там до 1,5 літра, 2 літри води. Уявіть собі. Тобто, в нашому випадку кожен елемент має водянистість, тобто він може циркулювати. Звісно, жири, вони не працюють з водою. Відповідно, ось ці моменти, коли людина дає калій, вона руйнує свій такий сталий метаболізм, починає виводитись водичка, з неї спливає вода, тобто 3, 4, 5, 6 кілограм вона за день втрачає, але жиру може бути нуль, тому що це лише випрямлений кальовий натрій насос. Розумієте, це просто парадокс, тому що багато людей справді надіються на це. Вони кажуть, я знаю, що я можу скинути, і мені нема питань. Вони починають ще їсти, вони більш нехтують своєю їжею, вони стараються собі нічому не відмовляти, але жир то росте, тобто інші процеси жиронакопичення в них проходять. Тому в нашому випадку ми спалюємо жир, коли спимо в великій кількості. Ми можемо спалити до 150 грам. Тому, будь ласка, коли ви йдете спати, розрахуйте собі найближче до вечора глікемічний інсуліновий індекс. Саме продукти, які мають його заниження. Тобто ви собі з'їли за годину до сну, за дві, а дехто взагалі передозаційне голодування може робити, так? І ви собі берете і засинаєте вже з відчуттям, що завтра буде спалено ваших до 150 грам, якщо з метаболізмом все гаразд. Дякую за відео, ставте лайк.